Мої вітання всім глядачам 21-го. Мене звуть Олександра Артюхіна і я запрошую вас у закулісся закарпатського спорту. Від сьогодні щотижнево запускаємо нову спортивну програму, яка називається «Спорт Про». І першим нашим гостем буде Олександр Ледида, президент гандбольного клубу «Карпати». І ми поговоримо про закарпатський гандбол як один із флагманів нашого закарпатського спорту. Отже, Олександр Олександрович, дуже рада вас вітати в новому форматі, в новому сезоні. Першочергово, якщо ми розпочинаємо такий перший крок в новий сезон, як минула відпустка для наших команд, для наших карпатівців і карпатівок? Відпустка в кожного була по-своєму, тому дівчата місяць мали відпочинку, хто яке рішення прийняв, хтось до родичів, хтось додому поїхав, хтось тут відпочивав на місці, але вже у нас із 1 серпня почались збори, тому що йшла підготовка до проведення суперкубку, йшла підготовка до нового сезону чемпіонату 23-24, тому що дівчата зараз повні працюють, дворазові тренування, готуються до чемпіонату України, ну і до чемпіонату Угорщини, де ми участвуємо цього року також. Ну і традиційно хочеться розпочати, що вже була така перша офіційна гра. Це було велике шоу, можна сказати, таке спортивне, цікаве, новий досвід для наших дівчат, велика арена. По таке по гарячим слідам, що можемо сказати? Ну, це перша контрольна гра, це суперкубок України. Ну, на думку мою і тренерів обох команд, воно чуть-чуть пізніше треба робити. Ну, але вже поставили так, тому що нас приймала центральна спортивна арена держави Україна, Київ, спорткомплекс. Перший раз наші дівчата грають в суперкубок, як і ми, так, галичанки, тому що там суперкубок не проводився. На нейтральній території, як правило, проводиться, коли ми участвуємо. Це би була така перша спроба. Якщо брати результати, то да, перший тайм був дуже супер для нашої команди, тому що ми виграли 5 м'ячів. Другий хорошо почали, але після підсіли, були помилки як гравцями в своїх діях, так і тренером в своїх діях. Тому є над чим працювати для того, щоб укріпитися і поправити помилки. Кожна поразка – це один крок до перемоги, так що по цьому шляху ми йдемо. Дуже нас буде насичений знову сезон у дівчат, зокрема, поки що ми ще очікуємо календаря нашого українського чемпіонату, але все ж таки, яким буде цей формат, чи вже щось відомо, як ми розпочинатимемо цей сезон в чемпіонаті України, в Суперлізі України? Ну, попередньо відомо, невідомо тільки ще дати, але попередньо відомо, що 7 команд Суперліги в цьому році заявку дали, тобто буде група. Одна група – Галичанка, Хмельницький, Закарпаття, це така західна група, і східна група – це Спартак, Київ, це буде участвувати Бровари, Київська область, буде участвувати Кривий Ріг і Миколаїв. І якщо говоримо про Кубок України, це також буде ще один розіграш і ще один турнір для наших дівчат. Ну, Кубок України, зрозуміло, це чемпіонат, і Кубок України – це кращі команди попадають по результаті чемпіонату, попадають на кубок. Або перше і друге місце, або фіналіст, хто взяв кубок і чемпіонат, ці попадають двоє один на одного. Тому сезон тільки починається, ми усилились деякими позиціями, деякими гравцями, тому сезон обіцяє бути цікавим. Про чемпіонат Угорщини. Для нас уже це буде другий рік. Ми були бронзовими призерами. Зараз там також міняється формат. От який зараз настрій і як взагалі підходимо до угорського чемпіонату? Ну, ми цього року краще підготовлені до угорського чемпіонату, тому що першу половину ми досить слабо зіграли прошлого чемпіонату. В другому половину ми вже знали команди, знали тренерів, знали ігроків. І тому результати другого половини чемпіонату у нас був набагато кращий, ніж першої. А тепер ми просто знаємо сильні команди, дуже сильні є команди, які з нами участвують. Є такого рівня, як ми, є слабші. Тобто на кожну команду у нас є відеоматеріали, з якими ми можемо працювати і готуватись до кожної гри чемпіонату Угорщини. Тобто настрій бойовий, ми будемо знову боротися тільки за медалі? Ну, ми тільки за перше місце боремося.
Також ви вже трішки згадали, що у нас трішки оновлений склад у дівчат, що десь посилили позиції. Чи можемо ми вже про когось сказати офіційно, а про когось ще можемо її інтригою притримати? Ні, ми можемо говорити. З Галичанки до нас прийшла ігрок Херсона Влада Слободян, із Венгрії повернулася Аня Гававка, із Чехії з чемпіонату до нас прийшла Лівша, лівий крайний, Міхеєва Катя. Так що ми поповнюємося, ми усилюємося. Я рахую, що особливо дві позиції, якщо ще, можливо, Міхеєва не настільки готова таку, як ми хотіли бачити, то і Гававка, і Слободян усилять наші позиції. Тобто ми повноцінно можемо відпрацьовувати два тайми, тому що з одним складом два тайми в гандболі дуже важко. Треба зробити підміну 5, 10, 20 хвилин, а в нас в прошлому чемпіонаті не були всі позиції закриті. Тому ми міняли з лівого краю, переміщали на правий, а тепер ми знаємо чітко, цю позицію у нас два чоловіка, цю два і цю два. Тобто набагато легше буде як тренерам, так і гравцям для участі в чемпіонаті України. Якщо із дівчатами у нас уже така відпрацьована, можна сказати, схема, тут і головний тренер, наставник, певні позиції усилили, то про хлопців ще поки що ми не говорили. Тож, яка ситуація зараз із чоловічою командою? Знаю, що там теж є певні новинки в нашому колективі. Про що можна вже говорити? Ну, є новий тренер, який працював в збірну, який працював в моторі. Тобто, досвідчений тренер. Тепер під цей тренер є ігроки, які в нас є, залишилися, є нові ігроки, які до нас прийшли. Тепер він готує команду до чемпіонату України, Суперліга чоловіча. Тому важко тепер щось говорити, коментувати. Ми ще розглядає, тренер ще розглядає декілька гравців, які можуть усилити нашу чоловічу команду. Але залишається і грає, і мене радує, що в останні фактично три роки в Закарпатті розвивається чоловічий гандбол, який вже дає свої наслідки. Вже спортивні школи почали краще працювати, вже ХУС працює, спортивна школа, дуже хлопчиків і хлопчиків, дівчата, Берегово, Березний, Перечин. Тобто фактично гандбол починає більше працювати, більше бажаючи займатися гандболом. Ну, а це одне правило. Якщо команда є в суперлігі, то є зацікавленість молодим дівчатам, хлопцям працювати, бо хочуть бути членами команди, участвувати як в чемпіонаті України, боротися за найвищі нагороди, так і в Європі участвувати. Якщо команди немає в суперлігі, то зовсім інші інтереси. Можемо тоді представити нашого тренера, як його звати, і трішки про нього так сказати, хто це? Ну, це він вихованець волинського гандбола, якого оцінили мотор, який його забрали до себе, який тренував один час мотор, але в зв'язку з тим, що мотор тепер міняється тренерський склад, виїхала гравців за кордон і грають в інших клубах, то зовсім новий склад. І прийшов, запросили його до нас, він сьогодні у нас працює. Я думаю, що ви зможете взяти в нього інтерв'ю, як буде укомплектований повністю склад десь, то він може більше розказати вже про конкретно, які в нього наміри, які в нього завдання стоять і що він зможе зробити в чемпіонаті цього року. Ну і такий наш сезон гандбольний, він ще символічний тим, що цього року у нас є велике випробування для всієї України. До цього ми йшли дуже довгий час. Це чемпіонат світу серед жіночих команд. І знаю, що ви особливо переживаєте також за цей турнір саме. От як думаєте, який у нас буде настрій? Чи допоможе те, що у нас є регулярний чемпіонат, можливо, тому що це стимулюватиме десь і гравчинь краще готуватися? Ну, значно допоможе, дуже допомагає те, що Галичанка грає в польському чемпіонаті, ми граємо в угорському чемпіонаті. Тобто ігрової практики для гравців, яких запрошені в чемпіонат, ну, за збірну держави України, є. Тобто це дуже великий позитив. Будуть проходити осінні збори, деякі заплановані тут в Закарпатті, в нас будуть проходити. І вже тренери будуть вирішувати, кого залишають на чемпіонат, кого не попадає. Я думаю, що на збори буде запрошений розширений склад, і по фізичної, тактичної підготовки кожного гравця буде визначатися, хто їде на чемпіонат.
Це буде непросто для наших дівчат, але все можливо. Ну, непросто, тому в нас сьогодні Мілана Шукаль, наша гравчиня, грає у Галичанки. Вона в прошлому році запрошувалася, сьогодні я знаю, що в нас Даша Кот, Байрак, також Каріна, кандидати в збірну. Тобто дві-три гравчині з клубу «Карпати» фактично мають шанс попасти на чемпіонат світу. Ну і на сам кінець нашого такого спілкування я би хотіла, аби ви поділилися, можливо, своїм настроєм перед сезоном. І перш за все, що потрібно пам'ятати і хлопцям, і дівчатам, тому що ми знаємо, що команда «Карпати» – це команда переможців, так чи інакше. Але от такі основні меседжі, які ми закладаємо перед стартом, перед стартовою сиреною чемпіонату. Ну, спортсменам взагалі, як гандболі, то всім треба пам'ятати, що ми живемо дуже непростий час. Сьогодні багато молодих людей, захищаючи державу, втратять своє здоров'я, загибають. Тому відношення до тої роботи, яку ти робиш, для того, щоб прославляти державу Україну, як на спортивних аренах, має бути, скажімо так, не на 100, а на 200%. І це вони повинні розуміти. Я вам дуже дякую за це спілкування. Я сподіваюся, що у нас буде ще не один привід і переможний, і якийсь цікавий, щоб з вами поспілкуватися. І я сподіваюся, що ми цей сезон розпочнемо із переможної ноти. Дякую вам. Дякую. Я ж нагадую, що ви дивилися спортивну програму «Спорт.Про», яка від сьогодні щотижнево буде на 21-му.